якби деякі безвідповідальні політикани в Верховній Раді, зловживаючи правом опозиції, не блокували процес. Друзі мої, це по їх милості Верховна Рада на кілька тижнів запнулася на розгляді тисяч і тисяч технічних поправок до законопроєктів. Я звертаю увагу тих, хто кожного дня кочегарить зраду, що Верховний суд запрацює вже цього року. І без сумнівів, це буде найкращий його склад за всі роки незалежності. Бо його суддями вперше стануть науковці, представники найкращих українських правових шкіл. Його суддями вперше стануть адвокати, відомі правозахисники, які роками і десятиліттями вистояли інтереси простих українців в Європейському суді з прав людини, а також судді першої та другої інстанції. І базовим для старту судової реформи став закон, який також прийняла Верховна Рада, закон про судоустрій та статус суддів.